Андріївна. Добрий день, Добрий Розалія день. Андріївна. Мені Дякую дуже вам, приємно, дуже що я добре. попав сьогодні такий визначний день до вас, до такої Дякую. знаної людини, яка усе своє життя проробила у освіті. І я дуже радий, що в такому чудовому селі, як Чумальове, знамените село. Тут є Чумальовський монастир і багато інших таких цікавих речей. Але ще найбільш цікаво це ви, це наша історія. Я думаю, що якщо ви согласні на наше спілкування, ми багато цікавого дізнаємося з історії вашої сім'ї, з історії вашого життя, з історії Дякую. вашого роботи. Щось мало історичного дізнаємося. Я радий. Запрошуйте нас. Ми Будемо теж, заспілкуватися. ми теж. Сідайте, Все, будьте ласка, дякую. у нас вийти. Дякую. Та поспілкуємося. Ой, Так, Розалія Андріївна, прошу. у вас важкий шлях, бо ці роки ви починали ще із Чехословаччини, народилися, далі жили сте при Карпатській Україні, далі жили сте і в Мадярщині, була окупація Все, Мадяр, хотіли всі далі подивитися. Радянський Союз. У цей період незалежна Україна зараз ми, і так все склало, що ми попали у війну. Дізнається багато з вашої сім'ї, з історії, з вашої діяльності. Щось цікавого нам розповідати, що десь у житті у вас були якісь цікаві моменти. Кажете, війна Да. прийшла, Де ви ще я народили, ходила. Розалія Андріївна? Ви із Чумальова? Ні, я не з Чумалєва, я з Мукачівського району, там до 8 кілометрів ще за Мукачевом. Село Бобовище. Там у нас виноградник, там у нас є такий великий підвал, такий, що дуже багато там є бочок тих на виноград. У нас виноград садять. Дивіться, що розкажіть, будьте добрі, про вашу сім'ю, про ваших батьків, вашу маму. Хто вони такі? Мої батьки самі з Бобовища, обоє. Там батько мій був на війні, на першій. Ветеран війни, та й першої війни був. Я на цій війні був і мав поранення, рука в нього тут так була крива, тільки попала було у нього. Своя земля в нас була, таке середнє було. Було у нас були 3 корови. Так що ви жили, у вас середня сім'я була, Така, середнього достатку, так що ваше дитинство не було чисто бідне, як десь ні, у горах не люди було. жили. Таке я була. А мама ваша, скажіть про мами. Ну, а мама була звідти такої, з Бобовищ. Все, 8 дітей. 8 дітей. А ви яка по рахунку? Я 8. Бо 8. Розалія Андріївна, а як ви попали у освіту? Ви вчилися, так? Так, я вчилася. Де ви школу закінчували сте у Бобовища, так? Бобовищах школу закінчила там. В Пранярах ходили ми в школу, а далі, коли прийшли руські, то повернули нас кожний на 1 рік назад, усі. А я кажу, а доти ми вчилися так, файно, гарно ми і німецькою ми вчили, усі, всяких, і мадярською, і німецькою. А коли вже пішли руські, а вони повернули всі назад на 1 рік. Ну, а ви мали сте якесь свідоцтво про закінчення? Ви не закінчили 4 класи мадярські, не вспіли сте? Так я вчилася. Ні, ви закінчили 4 класи. Вчила. А які оцінки в мадяри клали? Кажуть, наоборот, там, де 5 була, то була 2, чи 1, а там, де... А я 5, то. Все наоборот було, правда то було. Саме краще було. Саме краще була 2. Так що, дивіться, хто любив, то давно добре було вчитися. Хто се не вчив, прийшов, каже 5. Священник нас вчив много німецьку мову, знаю, священник був на деякі, мав так та й вчив нас і релігію. Молилися, як прийдемо в школу, молилися, Отче наш, а коли ми йшли додому, та всі так, клас усі там, всі помоляться, достойно. Ну, Розалія Андріївна, а як ви попали у освіту? Ви чомуся пішли вчити на вчительку чи на виховательку, а не вибрали сте лікарку там, чи ще якусь професію?
Щось, я не знаю, бо тоді доти не було так школи тоді. Тоді всі би йшли. Та пішли в педучилище. Кажуть, там беруть у педучилище. Ну, там ми не думали за виховательку, там ще не було тоді. Ми пішли в педучилище, я пішла, то поступила. А далі там, як пройшло півроку, ми поручилися. З міністерства прийшов наказ такий, треба дошкільників на садик. І ви так Та стали. тоді один клас взяли, одну групу перевели на дошкільний відділ. Я то не знала, я не поступала на дошкільний, я На шкільний ви на шкільний діл. А ми не хотіли, так і ще не хотіли, я знаю, так усі цілу групу не хотіли йти, вони так нас виговоряють, та ви там підете, там будете їсти, там будете вчителі. Ну, садиків не було давно. І ви се народили в Чехословаччині, де ще була ця підкарпатська Україна, мало сте там, ну, може ви не запам'ятали, але вже мадярський період ви краще запам'ятали і вже початок радянських, коли радянські війська прийшли. А розкажіть, от мадяри, чехи, ваші батьки, як це жило, як жилося при мадярах, чехах, коли було найдобре? При русських, при чехах чи при мадярах? При чехах. При чехах. Коли прийшли чехи, там всі почали школи строїти, в кожному селі школу построїть. А до ті школи не були такі. При чехах майдобре було. Горожанські Мадяри школи. ні. Мадяри не любили люди наші такі. Ну, такі ходили із ботами, з такими. Жандарми, піряники називали, носили на шапці піря. Там на шапці піря, та й такі саблі ніхто ходили. Ну, так не любили. Вони дуже строго до наших людей ставили. Дійсно, називали дійсно, ну, всі, вони не любили наших руських мадяри. Кажуть, що ще наші люди, хто не слухався, і пендрики давали. Знаєте, що таке пендрик? Корбачом могли вдарити. Корбачом, вони носили, вони дуже були не. Ну, як було простої людині при мадярах. А чехи чесні були. А при мадярах, пам'ятаєте, от дехто, я спілкувався з такими старшими людьми, казали, що при мадярах добре було, бо давали якісь пайки, продуктові набори багатодітним сім'ям. Ви не пам'ятаєте таке, не давали вам мадяри продуктові набори? Ні, не було ті блоки, давали всім. Усім давали ті блоки? Усім давали блоки. Там положено, там і на сахар давали. Там було в тому і якесь, листини і дитячі якісь, там були якісь печення чи щось таке було? Ні, таке не давали. Лише продуктові набори. Для кожного давати. Всім, я не знаю, таке в селі не було, бо не дали. Давали всім. Всім давали. Угу. Ну, а 44-й рік, ви вже пам'ятаєте, я, наприклад, з Лопухова, там живу, а село спалили мадяри, бо лінія Арпада, аби краще обстрілювати, і брустури, тоді назва стара, пак далі Лопухова, і тепер історично повернулися на брусту, спалили село. Ну, а як проходила, аж тямите, мадяри пішли, втікли, залишили, а прийшли руські. Як той процес пройшов? Люди були напужені, коли ці мадяри пішли? То вже німці були, коли руські прийшли. Німці вже були. А люди боялися приходу цих, чи як то було? Ні, не боялися. Німці були, якраз там у сусідах були у нас, там була кухня в них. Там, знаю, був такий великий город туди, коло того магазин був. Та всі посадали, такі великі, много наклали весь таких, та столи, та там собі по-німецьки щось так се колесали, всі разом так се взяли під руки. Та то вони пішли один рік, коли се вже кінчали. Вони пішли геть, а на другий день усі із гір прийшли партизани, наші, руські. Та люди почали всі нести, що мав. Вони ще кажуть, партизанам? Партизанам, йо. Вони ще кажуть, беріть плаття червоне, носять, одівайте. А коли було, таке надівав. Та на тому самому городі вже тих столу розібрали німці, повезли, пішли геть, а чуєте, на другий день вже все там так поклали скатерті такі, та там на землі сідали руські. Або цей город був зачинений, много дуже було.
партизану. Це був партизанський загін. Мгм. А як не- люди вже, коли Ну, та заходили, несли, червона, все, вино несли. усе несли, так? Що Йо, тому? вино, Що хліба, не ставилися яйця, погано? Яйця, що, ні, не ставилися. Скажи. Всі так зустрічали ці люди. А що таке цікаве щось з історії, коли руські зайшли? У вас була, ви кажете, що у вас середнього достатку Ні. сім'я Ну, це була. ні. Розкажіть щось У цікаве. нас є така там гора, а там горі кожен мав свої винниці. То такі Ну, хатки, зберігання такі, вина. айно. Та й там були такі хатки такі малі. Йо. Ну, та, коли прийшли руські, а там були бочки із вином. Та давали всі, до кулько хочете, руські більше почали підпити. Вино. Ходили, так. А вони б не нищили. Аби вони бочки не побили, пейте. Пейте, все, давали всі, усе. Що мали, то давали. Вони, давай сало, давай він, то коли так кричали, то давали. А Розалія Андріївна, а чи було таке, що, наприклад, тут моя бабка у Підплеші казала, що мадяри, коли тікали, та просилися, аби їх усиновили, типа, бо вже туди не можна було тікати, бо вже дорога була перекрита, та просилися дуже. А вас це не просили, аби казати, що він ваш син, там, вашому батькові, що він ваш. Ні, я такого не знаю. Ну, десь було таке, що просилися. Бо коли у Бобовищі там євреї жили, так? Ну, немного. Немного. Немного в нас жило. Ту на Чумалєві, ту і багато ж жили. А як вони тоді, много людей повтікало, а много пішло у табори і там загинули, так? Когось не знали так тут? пішли всі, везли їх на возі. Ми вірили, що їх, типа, там якихось, Вони не там, думали, що їх там нищать. будуть депортувати. Я. Що каже, саме більше... Люди і їх що- жаліли, так їх жаліли люди, ну там не пішли туди. Далі там продавали там такі, у нас такі були, мало їх щось три, такі великі сім'ї, багаті були. Багато там такі, а далі пішли то продавали люди. Людям. Продавали, розкинули. Розання мене, давайте вже з той радянський період, зайшли руські. Ви вже пішли у педучилище вчитися. А слухайте, а у вас в Бобовищі не було, не хватало кадрів тих вчителів наших, та прийшло багато із Східної України. Туди з Харкова, із різних куточків, із Чернігівщини прийшли сюди. І в Чумалєві, ви пам'ятаєте, бо ви прийшли після війни. А чому так було, що у нас не було своїх кадрів, своїх учителів, щось там мало пару по кілька групся, коли ви вчили, кілька було груп? Якісь ще було, тоді вчителі, або вже якби закривали кордон, та забрали таке, словацькі були в нас учительки. Із Словакії були, десь то задали, всіх забрали, та й не хватало. Прийшли, от руські, Ну, вони тут, я думаю, Чумалєві були з Східної України вчителі, може в садику когось робив. Наших не хватало, значить Чехи, мадяри не брали наших, не розвивали освіту, аби се наші люди вчили, аби були спеціалісти українці. Вони... Так все часто міняло туди, раз Чехи, раз мадяри, раз німці. То так дуже часто. Ну, а от тепер уже зараз йдемо за освіту говорити. Ви можете радянська влада, там Чехи, мадяри, далі незалежна Україна. А коли все-таки має добре жити? Було десь вам добре жити, так що дійсно вам все любило. Чи при всіх владах важко було? Чи... Ми не знали кращого, та нам добре було і тоді. Кордони закриті. Не можна було виїхати, так? Ні, не можна було ніде. І не на роботу не можу устроїти, хтось був із родини за кордоном. Не можна було казати. Все, перевірки спеціальні і так далі. А як ви, Розалія Андріївна, попали у Чумалєво? Як це склало? Де не попали? Не лишилися в Бобовища? Чи десь у Мукачеві? Ви хотіли сюди йти? Чи вас направили, заставили? Я ніколи не чула за Чумалєва. А як ви попали? Як то розділяли? По чому? Нас то часто направляли. Де вас направляють? А там і те, то і мало не було, то і дуже мало було вихователів. Ми сюди направляли
мене близько там, десь в Варшаву. А в Галичку хотіли разом. У мене там ще мої за мною, ми разом це вчили. І сестрина, така дочка сестри. Я її тітка була. Ага. Та нас лише разом. Де б не було, то лише разом. Ну, та вони... А яке у вас враження було від цього чумаді? Воно вже бідне, виглядало так, як файно виглядало. Коли прийшли, не ривалося? Чого? На то, знаєте, як ми прийшли, то така то біднота була. Діточки в садик прийшли по столцях, по столах. Ми то не знаємо, не одівати. Тут та поварка була, у нас така була чесна, то все нам показувала, як треба по столи дітині надівати. Шукаєте, що важко було, бо не було у чому ходити в садик. Сім'ї були бідні, а тут були багатодітні сім'ї. Много дітей було після війни. Кілько в сім'ї приблизно в середньому було в Чумалєві дітей. Ну, тоді було більше, тепер вже не є, а тоді були багатобідні. Було і 8, і 10. Було. Нянька теж мав там із багато такої сім'ї. 8 теж були. А як ви отримали прізвище Бедзер? Звідки ваш чоловік? Розкажіть, будьте добрі. Мій чоловік, той так і недалеко живе. Як коло нього ходили на роботу, і той лише і через вікно видно хату, там, де він жив. Хата в них була така велика, сама більша в селі. Бо вони були, їх сім'я тоді пішла була в ту віру. У тоді ще. Бо ви звідки вони родом самі? Ваш чоловік був Бедзір, а він сам, корені його з Руської Мокрої чи звідки? Мати його з Руської Мокрої. Ага, мати її з Руської. І вона Іванина, так? Вона Іванина. Ну, він тут він працював. Він був, батько його сирота був. Робив біля того священника, щось там допомагав священнику. А вона пішла, була із Мокрої, там священник був із Мокрої. Та й вона там перестругувала там мати того священника. Там ми там познайомили, поженилися. А коли в якому році ви замуж вийшли вже? А це який рік був? Вже було 58-й. 58-й рік. Я 8 років прожила так. Ну, ваш чоловік проробив, далі де робив? Він тут десь... У лісі там робив, якимось лісотехніком кінчав. Там у Мокрої ходив робити, чи де, чи десь тут? Ні, маленько робив і в Мокрої, лише маленько, туди, доки ще вчився, там на канікулах йшов. Робив у Нижньому Бистрому. А є таке в Нижній Бистрому, це Міжгірський район. Таня Андріївна, а ваш чоловік по професії хто? Де він це навчав? Він теж вчитель, чи він? Ну, вчитель, зараз пішов вчити, поступив на математичний, закінчив. Там вчився. А працював він десь колись вчителем чи ні? Чи ні? Чи по професії він не працював? Ну, так працював. Тут у Чумалєві? В Чумалєві працював, закінчив. Математику. Школи був. І викладав математику, так? Сам математику, та й був директором школи 10 років. 10 років. То великий стаж 10 років. А Розалія Андріївна, а ваші, скільки у вас дітей? Свої. Два сини. У нас двоє дітей, 2 хлопчики файні. Не хлопчики, а вже дорослі. Тепер Дорослі вже пенсіонери. Вже пенсіонери. Вітаємо, Файно ся дуже вчили. Ми того старшого. Це є молодший Олександр. Олександр. Олександрович. Ще є Василь Олександрович, журналіст, він працював довгий час в урядовому кур'єрі. Я вже скажу, бо знаємося годи, дуже цікава особистість. Він в мене багато приїжджав у групу Хово, ми з ним багато зняли сюжетів, написали багато статей. Я дуже його ціную як журналіста. Ну і тепер вже знайомимося з вашим молодшим сином. Дуже дякую. Я думаю, що ми зараз продовжимо співбесіду,
нашу бесіду, а слухачі, котрі люблять поцінувати старовини, котрі хочуть дізнатися багато цікавого життя цих горян, цікавого ж з історії Чумальова. Знаходимося в Беззір Розалії Андріївної і продовжимо спілкуватися, а ви можете багато цікавого з історії цього села і з цієї сім'ї дізнатися. Андріївна, а у вас таке цікаве ім'я Розалія, а у нас ще називають Роженка, наприклад, у мене нашка, вона теж чешкиня була, її у нас називали Роженка, а у вас теж називали, яка ваша назва була? Нас теж Рожена, мене називали. Рожена. Нас теж було у селі 4 такі. Бо якраз такий час був, що то модне ніби було таке ім'я. Та й у нас вже багато було, у нас і Софійка була, і Марійка, і Олена, і ну, то вже не знали, як то дали мені Рожена. Так що у вас цікаве, дуже рідкісне на даний час Рожена. Лише 4 нас у селі. Лише 4. Ага. І потім я ще з свого боку добавлю, що прийшли руські і сказали, дали паспорт, ви будете не там Рожена, а будете І не довідалися нічого Розалії. Лише дивлюся, а вони там мені... І так пішло в школі всюди, де де вас вже Розалія. Вже Розалія. Та й так сталося Розалія. А причина, да. І нікого не звідали, не несли так. Ну, а це у вас молодший син. Будьте добрі, розкажіть, ви виховали таких хороших синів. Ми вже знаємо, що кожен свою дорогу здолав. Василь Олександрович у журналістику пішов, а ви чим займалися? Ну, я вчився дуже гарно в школі, дуже гарно знав математику, пішов по дорозі свого тата, свого няня, і вчився в Києві у університеті, став науковцем, захистив кандидатську дисертацію, зараз працюю доцентом у Івано-Франківську. А Івано-Франківськ який інститут, чи що, чи університет? У нас є відділення у Івано-Франківську, інститут прикладних проблем механіки і математики міста Львова, Академії наук. Чуємо, серйозний заклад, десь в ньому серйозні люди працюють. Я зараз там працюю, але вже такий період, що я вже віковий, вже скоро, я вже вийшов на пенсію, але ще Ну, хто вас старший? Василь? працювати. Чи ви вас старший? Старший Василь, а він на пенсію ще пішов раніше. А, він ще на пенсії раніше. 3 роки в них різниця. Так що, дивіться, що ви попрацювали і завідуючим садику, так? Скільки років ви завідуючим садику попрацювали? 20 років. 20 років. Це величезний стаж. Ще мало більше. 20. Як було працювати в той час? Матеріальна база була Дуже слаба, була тоді. забезпечення продуктами було нормальне. Ну, з хліба треба самим пекти було, давали якусь муку таку ячмінну, не пшеничну, якусь таку. Тяжко було. Що, не продавали хліб, не завозили? Ну, потім завозили пізніше. Спочатку не було хліба. Ага, які продукти були на початку, коли ви прийшли після воєнних 50-ті роки, 60? Що там? Чим це діти харчували? Цікаво. Цукор давали, та й хліб треба було пекти. З колгоспу щось вже почався колгосп, там десь м'ясо, там телятко заріжуть. Та давали. А які ще використовували, яка їда була бідна така, не було так, як тепер усякі банани, картошка. З колгоспу картошки давали, та й якісь каші були. А скільки було давно груп у Чумальові? Одна група. Одна група була різна вікова. От дітей багато було. Треба було 25, а в нас 30, поверх 30. Дуже було то. Важко було робити. А порівняно радянських часів і все треба було, коли поступали десь на якийсь важливий заклад, чи то педучилище, чи то університет, треба було ще характеристику принесли. А як такої простої сім'ї, ну не багатої, характеристику, хто вам давав? Хто нам дав? Це не було так, не було з них секретарки, нікого в селі не було, то головний був священник. Де йшли ми до священника.
То священник давав нам характеристику кожному, так напише великому, буквами спереду написав «Слава Ісусу Христу». Та й з тим треба було йти, та й прийняли нам, і це то. І так написали, щоб достав. З таким червоним буквами, таким великим «Слава Ісусу Христу». А то я то понесли, та й прийняли. А коли закінчались, ми то давали ті характеристики, дивилися, то самі се сміяли. Як це я. Скажи, мамо, історію, як тебе приймали у комсомол. Ну я то тямлю, коли мене приймали. То се серйозно ставили. Ні, ставились ми се серйозно. Ми то так усі боялися, бо кажуть, що ж Бога не є. А ми, як прийшли, а наша група, всі так поставали, і 3 дні ми так сиділи. Ну от то в Мукачеві вже приймали вас. Не, давно треба було в райком комсомолу треба йти. Ні, в Мукачеві. Мукачеві. Ми не хотіли йти, ніхто не хотів йти, бо кажуть, що сам кажуть, що Бога не є. А ми, то селянські, знаєте, які то. А всі так покладені голови туди, прийдуть вчитель один на урок проводити, не проводити. Не знали, що з нами робити. Так 3 дні ми так сиділи. А далі ми лишили, вони самі поприймали туди, та й літали нам. Ну, але в той час, якщо ви були не поступили в комсомол, то ви без тієї далі не можна було пойтися вчити, чи десь якесь мати, навіть я вже не говорю за партію, а якщо не були в комсомолі, в армії, наприклад, я служив, та якщо не був у комсомолі, то практично таке не могло бути, заставляли. Вони самі так поприймали та дали нам лічка. А коли було вже, ви щось мало тямите, добре маєте тямити, хрущовський період, так прийшов Брежнєв, да ще оцей Брежнівський період і хрущовський, коли вже було краще? Бо казали, що при Хрущові було продукту там якийсь кукурудза і так далі, і резко прийшов Брежнєв, і резко магазини заповнилися, і продукту появилося багато, правда то? Ходив на Мукачівщину, туди, та там давав героя, поставили. А у вас не було, буває, що якийсь герой синтетичної праці там десь у колгоспі? Не було давно свій герой? Десь на Мукачівщині. У нас не було всіх. Вітра, не знаю. У Лучках. У Лучках точно. У Лучках було там, бо це теж Хрущов. Багато милаю насадили туди. А де було, коли краще було, найперебів вас вже за колгоспах, при Хрущові чи при Брежнєві? Який у вас запам'ятався? Чи то всі було, і при тих було? Мені що всіх однаково було. А в колгоспі ви тямите, бо активісти ходили, кажуть, людей треба було 4 копиці скосити у колгосп, а 1 собі. А ще йшли активісти і провіряти із такими палицями. Було таке правда, що провіряли по подах, чи не майбур сіна взяв собі. У нас так не було. Нас все забрали у колгосп. Нас не давали. Знаю, що в нас їх забрали. І були якраз коли колгосп почався, то якраз доспіло жито, пшениця. То все взяли. Ніч не дали, не дали людям ніч. У вас сім'я була така середня статку, і ви залишили без нічого. Отдали вам, лишили вам корову чи що? Лишили корову, а були забрали. У нас лишили, бо не було хліба ще. Або у нас були, вже рахували, були колгоспні. Лиш у нас у хлібі сиділи, бо у них ще не було, доки не построїли. А далі вони пішли туди навічно. Навічно. А як батьки то сприймали? Все життя робили, то їх не було. Це тяжко було, знаєте, треба було. У нас ще так, Янко розрахував так, аби кожній було дати корову, а до корови ще треба сіна. Аби було кормити чим, аби було чим кормити. Все розрахував усю землю на кожну людину, на кожну дитину. А яка була пенсія ваших батьків? Вони там ті 50 років чи 60, там копійки. Якщо в колгоспі робив, то взагалі там трудодні і там дуже... У нас не було. Тої пенсії, я знаю, що принесуть, та там покладуть на стул, та десь невіст теж у нас так була, та
купила десь хліба за то. 8 гривень майже давалися, хоча б 8 гривень. А вже коли... То рублі були, не гривні, рублі. А ви, скажіть, бо вже і позабували, і мої батьки так, оцю реформу, ви вже було в 61-му році гроші мінялися. Ви втратили від тої 61-го реформи щось, якусь копійку, а далі в 91-му, коли купони, коли людям дали карточки на базарі, а гроші не дали руські, а люди корову продали. Так обдурили. Так Розкажіть, страдали, туди рока, що все діти вбили. Де було на навчання. На навчання, квартири їм якісь спосіб купити. Раз та його обдурили. Все пропало. А у вас пропало теж щось і в 91-му році? Пропадало на книжці. А чого люди так? У мене тепер там стоїть облігації, ми брали такі тих по 50 гривень, а тоді були не гривні, я все. А чи маєте хоч одну облігацію показати? У вас би могла десь аби хоч показати. Там є Реформа, одна реформа, друга реформа. А вже ці роки незалежності ви ще робили на роботі чи ні? Чи ви вже пішли на пенсію? Коли Україна незалежна створилася? Я пішла давно на пенсію, а що ми тоді робили? Ще сте робили. А чому так все склало, що ми у 91-му році і до нинішнього часу так ми дійшли, щось ми неправильним шляхом йшли, чи що так все стало, що ми зараз і... Щось не є, що пропало. Народ був такий довірчивий владі, Кравчукові довірили, та ще Кучма, всі нас обдурили. Такий нас... Народ довірчивий український такий. Таке у нас правительство було. Робили, а всі пішли гроші. І ще на послі тоді, ще кажуть, там організували якісь там ніби проценти много дають, ніби, та й там і ми ще дали. Ви ще запам'ятали Юліни гроші, ні, тисячку. А ви віруюча людина, ви вірите у те, що є сила, є, ви в своє життя прожили сте до файних таких років, 93 роки, то великий період життя. Вам що помогло прожити до такого віку? Віра вам помогла до 93 роки? Навірно, і віра помогла багато. Ну, та й треба бути чесному. Ви так рахуєте, що ви прожили все своє життя? Що я чесно прожила своє життя. Я нічого. Старалися? Старалася тут. Ну, до церкви не можна було ходити. Ну, я знаю, так само і у нас було, але ви все одно в душі вірили, молилися Богу, Отче наш, Богородицю. Ми Васю хрестили, прийшов, бо у нас був у мого чоловіка, батька був брат священник. Ну, та прийшов до нас у монастирі, та каже, дитину треба покрестити, Васю. Вікна ж ми позакривали всі так наглухо, ми там жили у той хаті ще. Та прийшов та покрестив Васю того малого. А як, Розалія Андріївна, харчування впливає на довголіття чи ні? Ви як харчувалися? Дотримуєтеся якихось правил, їсте все подряд? Це ще таке, як вже по собі кожен знає, що тяжке таке робити, то їсти не можна таким старшим, вже такі фасолі. Такі нагрузки, м'ясо? Нагрузки таке дуже багато. Моє легке таке, що їсти, та й не пити. Я, наприклад, ніколи не пила, та й не п'ю. Обично старші люди, з ким я спілкуюся, всі кажуть, що якщо дуже жінки, чи я з 97 років чоловік, тут у Лопуховому було, він казав, що він десь хіба на свадьбі мало випив. Котрі живуть довше, вони не трезві, десь випилося, але в більшості алкоголь дуже рідко використовував. Для того, щоб прожити такий період, ви прожили з своїм чоловіком скільки років? 51. Помер вже досить давно, так. Яка у вас пенсія? Треба бути чесному. Скільки вихователів, директорів, завідуючи садика, вашого чоловіка, які пенсії з таким великим стажем?
Ой. Можете казати вам, що ви стільки попрацювали у вас? В мене тільки така мала пенсія. Я стільки попрацювала, але то вже пенсії тепер, тоді ще не малі були зарплату давно. А тепер скільки є? Скільки так приблизно? А тепер маю 4 тисячі, тепер ще додавали ми. Ну там ви вже давали вам за 80 років, там ще... Та невелика у вас пенсія. З таким, 4800 тепер. з таким великим стажем це невелика пенсія. Це мала пенсія, де таке? Ти старший великий. Це вам подарили, так? Да. У мого чоловіка тютка, батько, то я в монастирі робила. Коли в цей монастир ще організували, то вона там і бухгалтером була. Ну, вона далі померла, а я в монастирі там сталася завідуюча там монастирем, то вона мені все подарила. Каже, все вам, каже, дарить ваша тютка. Та подарила мені все, подарила. Ну, а мій чоловік дуже любив читати все. Та постійно читав, а я тепер вже там не вижу нічого читати. А скажіть, будьте добрі, Розалія Андріївна, а самицька, ви самі ходили чи принесли вам? Зараз осібця мені принесла, я тепер не ходила. Я ходжу до церкви, іду по раз ще. Коли Саша прийде, я йду тоді із Сашом, бо думаю, сiko знає по дорозі, найде супаду, що бо в мене операція була, та вся нога не дуже робить. Та коли з Сашом йду, то Саша прийде, та йду я туди. Ну, а тепер що сипцями таку, чесно живемо, то вона мені принесла. Ще так не було до тепер, а тепер але таке. Почали в'язати у пучок. З лентами. Та вона попросила, каже, дайте Розалія Андріївна. Ми вже дізналися секрет довголіття, що треба вмерено випити, харчуватися, здорову їду, не п'янствувати, вірити, мати віру у Бога. Ви кажете, що хоч ви були всяко в житті, але ви в душі і молилися Богу і ваш чоловік. Зараз ми будемо завершувати нашу розповідь. Ми зараз бачимо, що йде війна. Ви прожили тут більше свого життя у Чумальові. Вас знають люди, і ще багато хтось і живий з ваших, може, і друзів і так далі. Що би ви хотіли побажати чумалівцям? Можливо, хтось із Мукачівщини вас, вашу сім'ю пам'ятаєте. Що би ви хотіли побажати нам усім, тим усім, хто вас знає, побажати от такий час, такий важкий. Тяжкий час, мало терпіння. Жити чесно, не п'янствувати, не робити біди. Другим не робити. Ну, другому дуже чесно жити. Я жити маю довго. То є много дуже таких, що люблять випити. Та ті довго не живуть. Ні, це не живуть довго. І треба бути активним все своє життя. Щось собі знаходити, якусь роботу, якийсь рух знаходити. Я вже, мені та й мене, але ще город є. Покажете нам зараз там свій город. Я замітив збоку, що ваше там є гойдалка. Хто вам ту гойдалку зробив? Вони ще може... І вони маленько аж чуть-чуть. Той чоловік один захворів, той чоловік, хто робив все таке людям. А як думаєте, ви маєте телевізор, дивитеся десь щось у суд? Ця війна має якесь закінчення. Ви з боку, як старша людина, як сте пройшли і Другу світову, і відбудову. Ну, як ви думаєте, чи буде десь наступити у нас мир, так? Чи буде краще? Чи буде краще? Ну, майже краще прожили. Щось це не дуже вірить, що буде добре. Бо щось... Ну, але треба вірити. Вірити в краще, в кращі часи. Треба вірити. Розалія Андріївна, я вам дуже вдячний за те, що ви є, що ви нам багато цікавого розповіли з історії вашої сім'ї, із історії маленької, з історії Чумальова.
як ви вже сказали, що життя все було важко і все були проблеми, що у вас не було якогось стабільного такого періоду, що все було добре, а пак всяке бо так. Ви все своє Ще життя. мій батько був і в Америці з 5 років. Давно йшли туди, десь туди, в Америку. Прийшов звідти, ну а там вже було мало мають такі. І в нас було таке же світло там, а ми якраз, ми ще малі були. Та каже, там така, каже, лише треба, каже, у стіну пальцем потиснути та й світить. Так нам розказує дітям. А ми йдемо та в стіну кладемо. Життя ви прожили 93 роки. Ви жалієте за чимось у житті, що щось сте? Чи може жаліли, чого сюди сте переїхали? Чи у вас ви задоволені своїм життям, що прожили сте так, а не прожили сте інакше? Чи ви то Я своїм задоволена. Я і своїми дітьми, і свою роботу? І роботу свою. Що ви сте, якщо б Бог вам дав почати щось з нового, то ви б сте вибрали ту саму професію і вибрали б сте собі таке життя, як тепер є. Що кожен має свою дорогу в своєму житті. І ви так рахуєте, що ви гідно прожили свою... Я свою чесно прожила, так немає, в мене у селі не є нікого такого. Головне, що ви кажете, щоб з усіма людьми було порозуміння, повага, ви ні з ким не в ссорі, всі вас пам'ятають як хорошу сім'ю. Ну, і я вам бажаю прожити багато років ще. До 100 років усталося там тому, а я прийду на 100 років і здойму вас твій. І мені стимул, і вам стимул. Так що я думаю, що муся аж Бог дасть з вашим здоров'ям, що муся на 100 років зустріне, поспілкуємося. Ну і най Бог вам допомагає у вашому житті. Дякую. Щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку, ну і поваги від дітей, і від внуку. А внуку скільки маєте? І онуків 4. 4 онуків. А вони є в мене правнуки лише одна всього внучка є. Ну, треба кликати їх сюди і зробити нараду, і зобов'язати тих ваших онуків, ви були якісь правнуки. У мене такі всі діти розумні, в мене всі, і онуки, і всі програмісти, і їхні, Ну, бо подивіться, що. Усі мені Математики. Ну, най Бог вам допомагає. Все вам найкраще. Жийте, мужайтеся, радуйте усіх нас. Я се радую своїм дітям, бо вони всі розумні діти. А всім наголошую, не курять, не п'янствують. Ви задоволені своїми дітьми. Ну, а ми зараз спілкувалися з Беззер Розалією Андріївною, жителька села Чумальова, яка своє життя попрацювала на різних посадах від виховательки до завідуючого садика. І зараз багато цікавого, ви ще коли вийде оця передача, ви можете багато прослухати і багато цікавого дізнатися. Дякую вам.